На відміну від Джима Керрі, Чарлі Чаплін таки зміг знайти справжнє кохання та створити міцну родину. Але це щастя він зміг здобути, лише позбавившись образу, що зробив його відомим. Оральний секс, пропозиції зняти любовні втіхи на камеру, приниження та читання заборонених романів, страшенні гріхи для 1928 року. І саме в цьому звинувачувала колишня дружина комедійного артиста, який увійшов до сотні найвеличніших діячів кіно – Чарлі Чапліна. Людину, чий образ і сьогодні копіюють гумористи та коміки усього світу. Такого від зворушливого, доброго та по-дитячому наївного бурлаки Чарлі не очікував ніхто. Доля бідного, як церковна миша Чапліна, була особливою. Його кар'єра йшла вгору неймовірно стрімкими кроками. Після кількох епізодичних ролей у кіно він вигадує відомий усьому світові образ бродяги Чарлі. А ще за 2 роки вирішує знімати кіно самостійно. У своїх картинах він був і режисером, і головним актором, і сценаристом. І став першим в історії кіно артистом, чий заробіток перевищив $1 мільйон. Тоді, поринувши з головою в роботу, Чаплін навіть не замислювався над створенням міцної родини. Чи не кожен роман генія для його обраниці починався з головної ролі, а закінчувався одруженням і гучним розлученням. Адже особливий актор мав особливий смак до жінок. Так його друга дружина, 16-річна Літа Грей, отримала роль у «Золотій лихоманці». Проте через вагітність від Чапліна навіть не встигла розпочати зйомки. Подейкують, що саме ці стосунки стали основою роману Набокова «Лоліта». Я не буду обговорювати подробиці цього шлюбу. Ми маємо 2 дорослих синів, яких я обожнюю. Ми прожили з дружиною 2 роки, намагаючись створити родину. Проте нічого не вийшло. В обох залишилось тільки почуття гіркоти. Чарлі Чаплін – моя біографія. Це розлучення коштувало Чапліну не тільки чималих грошей, але й ганьби в пресі. Саме Літа Грей подала позов, де в подробицях розписувала сексуальні збочення свого чоловіка. Тоді великий комік геть розчарувався в жінках і був упевнений – усім їм від нього потрібні тільки ролі та гроші. Нові часи. Одна з останніх німих картин. Кінематограф переріс чорно-білі фільми, а Чаплін виріс зі свого зворушливого героя, що понад 20 років смішив світ. Він залишив акторську кар'єру і присвятив себе режисурі. Відтепер, не марнуючи часу на зйомки та сценарії, геній знайшов своє справжнє кохання. Звичайна 18-річна дівчина Уна О'Ніл не хотіла від нього роли. Одразу після весілля вона заявила 52-річному Чапліну, що не збирається зніматися в кіно, а прагне зробити його щасливим. З нею видатний комік прожив 34 роки. До самої смерті. І 8 разів ставав батьком. Остання його дитина народилася, коли акторові було 82. Він так і не позбавився свого образу. Але переставши зображати його на екрані, вперше за багато років відчув себе щасливим. До мого серця приливає хвиля кохання та щастя від того, що вона така, яка є. І до очей підступають сльози. Сльози підступали і до очей відомого актора Семена Фаради, але не від щастя, а від розчарування. Адже знявшись у понад 100 фільмах головної драматичної ролі, він так і не зіграв. Зробити хоч один крок – захмарна мрія. Сказати слово – неймовірні зусилля. Побачити у своїй кімнаті друзів – нездійсненне бажання. І щоденна, нестерпна думка «мене забули, я нікому не потрібен». Так проходили останні дні короля епізодів, людини, яка лише своєю появою на екрані викликала сміх мільйонів людей, Семена Фаради. Адже після перенесеного інсульту актор ледве ходив і втратив найголовніше, що має артист – мову. Трудно себе представити, на 9 років чоловік лежить, вот на этой постели и смотрит этот телевизор. Ну да, слушает пленки. Его головнокомандувача з той самий Мюнхгаузен
тромбоніста з Рязанівського гаража та південного гостя з «Чародіїв» і досі пам'ятають тисячі глядачів. А пісня з культової формули кохання давно стала візитною карткою Фаради. Маре біля тронна, е он бель канцоне, сає ке ті амо, сем прямо. Та нікому й на думку не спадало, як болісно було акторові, коли на вулицях йому вслід співали «Уно моменто», коли режисери знову і знову заявляли «Ви геніальний комік», а в драматичних ролях ми бачимо інших. Ваше ж призначення – веселити. І він веселив, марно мріючи про серйозну роль, витирав сльози. І своїми смішними героями доводив до сліз і дорослих, і дітей. Через свою зовнішність великий актор був приречений грати комедні епізоди. А утіху від своєї творчої нереалізованості він знаходив у родині, дружині Марині та синові Михайлові. Коли ви спросили, Семен Львович, ну що вам удалось в житті? Да нічого мені не удалось в житті. От син у мене, от це удача. У 2000 році актор перенесе інсульт, після якого втратить мову. А ще за півтора року зламана шийка стегна, три операції, другий інсульт і нестерпне розчарування в друзях і колишніх колегах. Про людину над екранними жартами та пригодами якої сміялися найсерйозніші режисери та артисти – забули. Такий Фарада був нікому не потрібний. Жга, жго, жгу. Рга, жгу. Ні, жга, жго, жгу. Рга, жго, жгу. Хорошо. Прикутий до ліжка, актор дивився телевізор і плакав. Від розпачу, що вже ніколи не з'явиться перед камерами. Від розчарування, що так і не зіграв драматичної ролі. Такої ж глибокої, як сам. І від настирливої думки, що сил, а головне часу щось змінити, немає. Ей, люди! Хто-нібудь! Семен Фарада пішов із життя 20 серпня 2009 року. Та попри те, що так і не зіграв серйозного героя, він назавжди залишився в серцях глядачів справжнім, видатним актором. Та якщо Семен Фарада від свого комедійного образу тікав, то нашого наступного героя комедія врятувала. Ім'я актора Леслі Нільсона давно стало синонімом дурнуватого, але дуже смішного персонажа. Його кумедного Френка Дребена з «Голого пістолета» та президента Гарріса з «Дуже страшне кіно 3 та 4» знають і люблять усі. Та мало кому відомо, що 35 років до того відомий артист був змушений грати лише героїв-рятівників. В обраній професії Леслі Нільсон розчарувався одразу після закінчення театрального. Його, поставного високого брюнета, режисери бачили то в ролі газетного репортера, то в героїчному образі капітана пасажирського лайнера, то як командира космічного корабля. Проте Нільсонові хотілося жартів. Дотепник по життю, він мріяв про веселощі й на екрані. Але на комедні ролі Леслі просто не брав. Понад 1000 епізодів у різноманітних серіалах, більше 200 повнометражних фільмів і жодної комедійної ролі. Але тоді, як його герої рятували світ, сам Нільсон лише презирливо посміхався. Я часто дивився власні фільми та сміявся над їхньою дурістю. Усі персонажі були такими серйозними, а ситуації, до яких вони потрапляли, були жахливо, позамежно дурними. Незадоволений своїми ролями, Нільсон завжди знаходив недоліки в своїх стосунках з жінками. Він у шлюбі був 3 рази і в жодному не знайшов справжнього щастя. Жінки хотіли бачити його таким, яким він був на екрані – сильним, сміливим, романтичним героєм. А він залишався собою – простим та дотепним жартівником, що сміється зі своїх екранних персонажів.